нехай долучаться всі, хто там бажає сьогодні долучитися, і будемо з вами розпочинати.
Так, отже, ще раз добрий день тим, хто долучився. Думаю, можемо з вами розпочинати. Отже, мене звуть Наталія Володимирівна. Так, цьому ми з вами будемо зустрічатися в двох семестрах. В цьому семестрі, в першому семестрі, на другому курсі, на четвертому першому курсі. В цьому семестрі в нас з вами дисципліна імітаційне моделювання управляючих систем. Ми, відповідно, з вами будемо працювати, ну, працюємо відповідно до нашого з вами розкладу, в залежності від ситуації, яка буде виникати в подальшому. Так, мої контакти є у ваших старост, тому якщо буде необхідно зі мною зв'язатися, відповідно, через Телеграм або через пошту, в залежності від того, кому як буде зручно. Тепер, по дисципліні на ваш поток була створена в Телеграмі була створена група. Я думаю, що ті, хто наразі тут присутні, вони знають про це і долучилися. Якщо ні, то зверніться безпосередньо до мене або до своїх старост. Я думаю, вони посилання вам нададуть. В цю телеграм-групу, відповідно, буде кидати всі основні моменти, які будуть стосуватися дисципліни, тобто організаційні моменти, якщо в когось там, якщо якісь будуть проблеми з лекціями або з практичними, відповідно, буду писати туди, в якісь дедлайни, всі основні. Ну, я думаю, ви вже в курсі, як ми працюємо в Телеграмі, так? Тобто основний контакт, основне сповіщення буде йти через групу. Ваші оцінки, оскільки вас багато, так, три групи, ваші поточні рейтинги і все, ну, і всі ось ці основні роботи, які ви будете здавати, щоб ви могли відслідковувати свої бали. Свої оцінки, вони всі будуть проставлятися відповідно до вимог університету в кампусі. Тобто, якщо потрібно буде щось там перевірити або подивитися свої оцінки, це все буде проставлено в кампусі. Знову ж таки, для якихось там уточнень безпосередньо будете звертатися до мене. Так, зустрічаємось ми з вами на лекційних і лабораторних занять, зустрічаємось кожного тижня, будемо зустрічатися на платформі Zoom за ось цим посиланням. Це постійне моє посилання, воно, в принципі, завжди активно. Тобто всі якісь онлайн-активності, які ми з вами будемо проводити в цьому і в наступному семестрі, відповідно, будемо проводити за цим посиланням, щоб там кожного разу не кидати вам якесь нове, щоб ви знали і могли долучатися безпосередньо за ним. Так, організаційні моменти. Ну, в принципі, такі основні важливі моменти я оголосила. Тепер, що стосується матеріалу. Матеріал я буду кидати безпосередньо в групу, так, в Телеграмі. І я думаю, для того, щоб можна було це все якось продублювати, ми створимо на Google диску додаткову папку, так, я надам вам доступ до неї, де будуть викладені всі матеріали, плюс якісь додаткові джерела або додаткова література, яка, ну, яку можна почитати стосовно по даній дисципліні. Так, ну, це трошки згодом, в принципі, так, основні моменти я оголосила. Ну, і також трошки згодом всі ці матеріали можна буде також знайти в кампусі. Так, це що стосується таких основних організаційних моментів. Тепер ми з вами працюємо над дисципліною в цьому семестрі над дисципліною імітаційне моделювання управляючих систем. В наступному семестрі, відповідно до вашого навчального плану, у вас з даною дисципліною передбачена курсова робота. Тому будемо зустрічатися, відповідно, як в цьому семестрі, так і в першому семестрі вашого четвертого курсу.
На цьому тижні, я думаю, ми з вами проведемо таке ознайомче заняття, так? Зараз я, в принципі, проведу вступну лекцію, розглянемо загальні характеристики дисципліни та основні задачі, відповідно рейтингову систему оцінювання, там основні теми, які будемо розглядати, на чому будемо зупинятися. Сьогодні також у нас на цьому тижні за планом передбачені лабораторні роботи, однак оскільки я не знаю, наскільки ви підготовлені до них, я думаю, ми на цій лекції зорганізуємось і, відповідно, вже безпосередньо на лабораторні роботи будемо приходити на наступний раз, коли вже там ви будете поставити відповідне програмне забезпечення, яке ми з вами вже зможемо працювати. Але це трошки згодом, я про це скажу ще під кінець моєї ось цієї вступної лекції. Так? Наразі давайте розглянемо основну характеристику дисципліни. Так, в принципі, з чим ми будемо з вами працювати і на що ми будемо наголошувати при вивченні імітаційного моделювання управляючих систем. Так, отже, почнемо з загальної характеристики. Відповідно до навчального плану на цей семестр у нас з вами передбачено 4,5 кредиту, це 135 годин. Так, з них 36 виносяться на лекційні заняття і 36 виносяться на лабораторні заняття. Тобто ми з вами зустрічаємось кожного тижня відповідно до розкладу. Самостійна робота буде складати 36 годин. І відповідно все це повинно, ця вся дисципліна, вона завершується складанням іспиту, тобто в кінці загальною підсумковою атестацією для даної дисципліни буде екзамен. Як я зрозуміла, за останні ось ці 2 роки, так, в нас дозволяється екзамен закривати за технологію заліків, так, коли, в принципі, студент протягом навчального семестру набирає якісь певні бали, і далі вони під кінець семестру перераховуються у відповідну оцінку. Якщо, в принципі, це не зміниться, то я так розумію, що ми з вами будемо і надалі так працювати, як працювали в попередньому семестрі. Тобто ваша фінальна екзаменаційна оцінка буде складатися з тих балів, які ви наберете протягом семестру. Якщо ж ми вийдемо на класичне складання екзамену, то відповідно в нас будуть екзамени, ми з вами ще будемо зустрічатися на підсумковій атестації. Так, далі. По структурі навчальної дисципліни я винесла основних таких 7 тем, так? Від загальних якихось понять, від початку, в принципі, від поняття, що таке моделювання, задачі і методи моделювання, до безпосередньо розгляду програмного забезпечення, які дозволяють нам здійснювати саме ось це імітаційне моделювання. Тобто ми будемо йти від загальних понять моделювання. В принципі, дана дисципліна, вони перегукуються як з системним аналізом, з моделюванням. Можливо, були в когось або у вас були до цього якісь дисципліни з цього напрямку, то, в принципі, щось знайоме ви також почуєте. Ну і, зокрема, будемо від якихось загальних понять процесу моделювання, побудови моделі, від математичного, аналітичного моделювання, будемо переходити безпосередньо до імітаційного моделювання, будемо розглядати, в чому ж особливість саме імітаційного моделювання, з яких етапів складається створення імітаційної моделі. Так, в принципі, імітаційне моделювання, воно також базується на математичних моделях, на аналітичному моделюванні. Далі розглянемо методи дослідження імітаційних моделей.
Доторкнемось до питань, що стосуються оптимізації, ну і далі вже розглянемо всі можливі варіанти програмного забезпечення, які, в принципі, ми можемо застосовувати для того, щоб реалізувати ось цю імітацію будь-якої системи, будь-якого процесу, для того, щоб ми могли її дослідити або спрогнозувати в майбутньому її поведінку, або для того, щоб ми могли її якось оптимізувати. Ну, тобто, в залежності від того, яка задача моделювання буде ставитись перед нами. В принципі, ось ці 7 основних тем будемо намагатися розглядати на лекційних заняттях і, відповідно, на лабораторних роботах. Так, рекомендована література. В принципі, сюди підійде будь-яка література з моделювання, математичне моделювання, аналітичне моделювання, безпосередньо загальне моделювання систем, конкретно імітаційне моделювання систем. Так, в принципі, система масового обслуговування, якщо ви зустрічалися з системами даного типу, мережі Петрі також, то це добре. Якщо ні, то, в принципі, можна додатково почитати для того, щоб краще розуміти з тим, з чим ми будемо працювати. Так? Далі. Ми будемо з вами працювати протягом цього семестру з MATLAB-ом. Зокрема, ми будемо працювати з Simulink-ом. Працювали ви з цією програмою протягом 3 перших семестрів? Ну, точніше, протягом 3 перших курсів, на яких ви навчаєтесь, зустрічались з MATLAB-ом? Дуже багато на аналізі даних. Саме з Simulink-ом чи просто. Безпосередньо? Просто. А з Simulink-ом не працювали? Ні. Ні. Чудово. Це, в принципі, всі так групи? Чи, можливо, в когось вибіркові були дисципліни? Я знаю, є вибіркові дисципліни, наприклад, ті ж самі нейронні мережі, там дають безпосередньо. Такого не було, так? Ну, значить, будемо з вами знайомитися з MATLAB-ом. Це чудово, що ви знаєте, в принципі, що це за програма. Будемо безпосередньо працювати з Simulink-ом. Він досить простий і цікавий. Так, тут, в принципі, також винесена література, що стосується MATLAB-у, там і загальні довідники, а в загальному безпосередньо є ресурс, останнє, це додаткова література, останній 4-й пункт, так, це онлайн-ресурс, в принципі, це такий масштабний довідник по Simulink-у, туди можна звертатися і там знаходити багато цікавого і багато різних питань, допомагає вирішувати цей ресурс безпосередньо. Так, ну, в принципі, основні моменти є. Деякі підручники, які в мене є в PDF, я скину вам додатково, дам на диск, з яким ми будемо працювати. Так, тепер давайте до основного. Так, рейтингова система оцінювання. Власне кажучи, з чого буде складатися ваша оцінка протягом семестру і що вам буде необхідно виконати для того, щоб отримувати бажану бали або бажану оцінку по дисципліні. Отже, в загальному бали ви набираєте за виконання 6 лабораторних робіт, за виконання модульної контрольної роботи, вона передбачена, в принципі, вашим робочим планом, і за відповіді на екзаменаційні питання. Знову ж таки, повторюсь, якщо нам дозволять, я думаю, нам дозволять, в принципі, хто набере там мінімальний прохідний бал 30 балів, так, ті автоматично перезарахують свої оцінки відповідно до рейтингу, який вони наберуть протягом семестру, в кого там виникнуть якісь проблеми, або хто захоче підвищувати бали, як це було на попередньому семестрі, так? Тим відповідно ті будуть складати екзамен. В принципі, я думаю, вам процедура знайома з двох попередніх семестрів, ми з вами так працюємо вже пару років.
Так, тепер, що стосується конкретно кожної складової, яку необхідно виконати. У вас буде 6 лабораторних робіт, максимальний бал за них 5 балів, мінімальний бал за них 3 бали. Відповідно, ви набираєте там за лабораторні роботи максимум 30, і для того, щоб вийти на мінімальну на 60 балів, щоб не складати там якісь екзамени і комфортно себе почуватися, якщо вам достатньо ось цих 60 балів, вам потрібно скласти всі лабораторні роботи на 3 бали. Так? Тобто маємо мінімальну і максимальну шкалу. Далі, традиційно у нас з вами протягом семестру 2 календарних контролю. 2 календарні контролі, вони будуть прив'язуватися до тих робіт, які ви будете виконувати. Тобто це не будуть якісь там додаткові тести або контрольні роботи, це буде кількість виконаних вами робіт. Тобто вже можемо сказати, що у вас там перший дедлайн буде це перший календарний контроль, і другий дедлайн по виконанню лабораторних робіт це другий календарний контроль, в залежності від того, як він у нас буде в цьому семестрі визначений. І далі під кінець семестру, ближче до кінця семестру, коли ми там розглянемо основні всі теми, так, мабуть, ми з вами складемо модульну контрольну роботу. Скоріш за все, це будуть тестові завдання в вигляді Google тестів, просто щоб там не ускладнювати собі життя, так, не писати це все вручну або там якось це все відповідати. Скоріш за все, це все буде у вигляді тестів. І в результаті виходимо на суму вагових балів контрольних заходів протягом семестру. Маємо максимальну шкалу, точніше максимальне значення, мінімальне значення, тобто 100 і 60 – це мінімальний прохідний бал, який потрібний, і 100 – це максимум, що ви можете набрати відповідно до зазначених складових. Ну і все інше між ними. Так, питання по рейтинговій системі оцінювання. Будемо вважати, що на даний момент все поки що зрозуміло. Так, йдемо далі. Штрафні та заохочувальні бали. Так, наразі, наскільки я зрозуміла, нам повернули штрафні бали, тому у вас поки що будуть стояти на виконання кожної роботи певні дедлайни за несвоєчасне подання роботи. Відповідно, буде зніматися один бал з кожного тижня, коли ви його не подали. Так? І далі можна отримати додаткові заохочувальні бали. Ну, це за виконання завдань із якихось удосконалими дидактичними матеріалами з дисципліни, коли студент там, наприклад, поглиблено додатково ще покращив там лабораторну роботу або виконав якісь додаткові завдання. Календарний контроль, знову ж таки, ще раз наголошу, проводиться двічі на семестр. На даний момент, по тій інформації, яку я маю, перший календарний контроль у нас з вами запланований з 20.03 по 1.04, відповідно, це буде ваш дедлайн на перші три лабораторні роботи, ну і відповідно, другий календарний контроль до тих даних, які наразі актуальні на сьогодні, це буде з 8.05 по 20.05. Тобто це буде ваш другий такий чекпоінт, ваша друга точка, на яку вам потрібно орієнтуватися. Ну і відповідно семестровий контроль, ще раз у вас екзамен і умови доступу, це зазвичай класично, ми маємо з вами здати всі лабораторні роботи, ну і відповідно скласти модульну контрольну роботу. Автоматично закриваються ті студенти, в рейтинг яких не нижче 30 балів. Так, там якщо перерахувати по тій формулі, які нам дають університет, то відповідно там від 30 балів потрібно мати, щоб закрити дисципліну на 60 балів. Це також, щоб ви пам'ятали, і потім мене не перепитували, що потрібно зробити для того, щоб це все, щоб закрити.
Дисципліну. Так, зрозуміло, що якщо будуть відмінені штрафні бали, якщо ситуація там буде погіршуватися стосовно там світла або якихось ще моментів, штрафні бали зніматися не будуть. Наразі я читала інформацію, що поки що це все повернулося до нас знову. Так, питання. Будемо вважати, що все зрозуміло. І рейтингове оцінювання, ну, я думаю, ці бали ви вже знаєте. Просто нагадаємо, щоб ви там розуміли, на що орієнтуватися. Так, це такі основні характеристики, так, такі основні загальні моменти, організаційні моменти. Начебто я всі основні моменти озвучила. Як мене знайти, ви знаєте. Працюємо з вами в Телеграмі через пошту і, відповідно, через кампус. Якщо потрібно консультації, можете писати мені або на почту, або на, ну, в Телеграм безпосередньо. Ну, думаю, і по роботах також, по самій дисципліні. 6 лабораторних робот, під кінець модульна контрольна робота. Відповідно, маєте загальний рейтинг і екзамен або по вашому загальному рейтингу, або якщо хтось буде бажати підвищити оцінку, або в когось там щось буде не складатися, відповідно, буде там передбачений екзамен. Так, начебто основні моменти визначили. Тепер давайте перейдемо безпосередньо до задач та мети викладання дисципліни. В принципі, це не дуже така цікава тема, так? Але ми мусимо її обговорити для того, щоб краще розуміти, на чому ми повинні концентрувати увагу і в якому напрямку ми з вами будемо рухатися, так? Отже, за мету, яку ми ставимо перед вивченням даної дисципліни, перш за все, це формування у вас як студентів певних знань з основою ось складання моделі систем різних класів. В принципі, ми можемо говорити не лише про системи, про будь-які об'єкти, які ми можемо описати у вигляді моделей. Далі, якщо ми склали якусь модель системи, ми можемо дослідити цю модель і, відповідно, отримати якісь результати цих досліджень. І, обробивши ці результати, ми можемо зробити певні висновки про роботу системи, про майбутній розвиток системи, про про оптимізацію системи, якщо це необхідно зробити, так? І для цього всього нам буде допомагати інструменти та засоби імітаційного моделювання. В принципі, імітаційне моделювання ми можемо реалізовувати на будь-чому. Ми можемо для складання імітаційної моделі використовувати як загальні мови програмування, той ж самий же ж Python, C-Sharp та інші, або можемо безпосередньо застосовувати програмне забезпечення, яке було розроблено спеціально для створення ось цих імітаційних моделей. Одним із таких програмним забезпеченням, на якому ми з вами будемо акцентувати увагу протягом семестру, це MATLAB, зокрема Simulink, і якщо ми говоримо про системи масового обслуговування, це трошки згодом, ми з вами будемо з ними працювати, то це безпосередньо підпрограма або бібліотека систем Simulink, Sim Evans, так? Також, в принципі, є багато програм, той же самий AnyLogic, який дозволяє моделювати будь-які процеси, не лише якісь складні штучні системи, які створюються людиною, в принципі, і можна моделювати, симулювати, створювати, точніше, симуляцію якихось природних явищ, так, які потрібно дослідити. З деякими з ними ми познайомимось протягом вивчення дисципліни, але, в принципі, працювати будемо безпосередньо ще раз з симулінком. Предметом навчальної дисципліни, так, можемо сказати, що це є ось ці основні поняття імітаційного моделювання, взагалі поняття моделювання, методи та способи. Хтось ще загубився. Так, методи та способи побудови моделі, якими чином ми можемо побудувати моделі, зокрема, моделі систем управління і також інструментальні середовища моделювання в цих системах.
зокрема, ось ці програмні продукти, якими ми можемо здійснювати моделювання. В принципі, у вас були моделювання будь-яке? Чи системний аналіз, можливо, ви там зустрічалися з цими основними поняттями? Підход до аналізу систем. Аналізували? Системний аналіз був. А з чим ви працювали на системному аналізі? На практичних роботах. Process Modeler і Mental Modeler. Це ви там складали потоки подій, ні? Інформаційні? Декомпозиція процесів та когнітивні карти. А, зрозуміло. Ну, в принципі, це ось цей системний аналіз, він також буде лежати в основі побудови будь-якої моделі. Тобто, перше, з чого ви починаєте, це проводити той же самий синтез та аналіз тої задачі або тої системи, яку вам потрібно змоделювати. Да? Далі вже після проведення аналізу переходимо безпосередньо до створення моделі. Спочатку формалізуємо її, тобто намагаємося описати її якось в вигляді, ну, якщо ми з вами маємо технічний напрямок, то математично описати, так, переходимо до математичного моделювання або до аналітичного моделювання. Ну і далі вже, коли ми будемо мати ось цю формальне представлення системи, знати, які параметри, які вихідні дані цій системі, як цю систему задають, і визначають її, тоді вже ми можемо задати ось цю імітацію, тобто створити, розглянути роботу системи протягом певного заданого часу. Так, і далі. В результаті цього всього у вас повинні, ви повинні отримати відповідно певні знання, вміння та оволодіти певними навичками. Зокрема, повинні знати методологічні основи моделювання, тобто з чого, в принципі, починати моделювати систему, або як представити будь-яку систему як модель, або як від якоїсь конкретної моделі перейти до конкретної системи. Основні принципи математичного та імітаційного моделювання, оскільки, в принципі, зазвичай спочатку створюється математична модель, будь-чого, чи то системи, чи то об'єкту, чи то процесу. І далі вже, виходячи з цієї математичної моделі, основних параметрів, визначених в цій моделі, можна переходити до імітації системи. Так, основні проблеми та особливості, пов'язані з функціонуванням одночасних процесів, етапи дослідження моделей систем і статистичні методи досліджень моделей систем, оскільки в результаті імітаційного моделювання, як правило, проводиться декілька експериментів або декілька досліджень, і в результаті цих досліджень дослідник отримує певний набір якихось результатів, якихось значень, які потрібно також вміти статистично обробляти, досліджувати і на основі цих отриманих результатів робити якісь певні висновки. Далі, вміти сформувати мету дослідження системи у вигляді цільової функції, оскільки досить важливим етапом для побудови будь-якої моделі, імітаційної чи математичної, чи аналітичної, взагалі при моделюванні основна і найважливіша роль – це, перш за все, це сформулювати мету дослідження. Правильно її сформулювати, отримати цю цільову функцію, яка, в принципі, буде забезпечувати мету, яка ставиться перед дослідником, так, для того, щоб побудована модель повністю відповідала, забезпечувала, ну, тобто вона виконувала ті функції, які від неї вимагаються. Якщо це, наприклад, модель повинна забезпечувати оптимізацію системи, то відповідно цільова функція ставиться за мету, як покращити якісь показник роботи системи або декілька показників системи. Якщо потрібно просто дослідити систему, як вона буде працювати в майбутньому, то відповідно це ми будемо мати в цьому випадку вже іншу
інший вигляд цільової функції, який буде просто описувати роботу системи. І в залежності від того, скільки елементів і параметрів ми в цю цільову функцію закладемо, тим точніше і наближеніше наша модель буде до реально існуючої системи. Так, далі, синтезувати моделі системи управління будь-якою складністю, знову ж таки, розуміти, зрозуміло, що чим простіша модель, тим простіше з нею працювати, відповідно, простіше її реалізувати. І чим складніша модель, тим складніше буде вона в реалізації, особливо, якщо це імітаційна модель, вона може вимагати там якихось додаткових потужностей, додаткових якихось програмних модулів, тобто додаткових якихось прописаних варіантів. Тобто в залежності від складності вміти складати ось цю імітаційну модель, будувати цю імітаційну модель і вміти спрощувати її настільки, щоб вона, в принципі, відповідала цільовій функції, тобто забезпечувала мету дослідження, ну, але при цьому, в принципі, повністю, ну, тобто вона повинна забезпечувати мету дослідження і при цьому бути якомога простіша в реалізації, щоб її можна було, наприклад, повторити для систем подібного типу в майбутньому, так? Далі, планувати проводити експерименти з моделями. Після побудови моделі їх, знову ж таки, потрібно дослідити. Відповідно, ось ці моменти, план і проведення досліджень з цією моделлю, це також потрібно це все розуміти і підходити до цього з розумінням. Так, ну і обробляти, аналізувати результати експериментів, тобто вміти інтерпретувати отримані результати і робити на їх основі якісь висновки, отримувати якісь результати цих досліджень. Так, і повинні володіти основними поняттями, знову ж таки, області моделювання систем управління, тобто повністю зрозуміти, що таке моделювання, як це можна застосовувати на практиці, і навички роботи з інструментальними засобами і імітаційного моделювання. Тобто вміти це все використовувати за необхідністю на практиці. Так, і далі. Такий узагальнюючий момент, відповідно, ось ці всі три основні моменти, які я озвучила на попередньому слайді, вони були прописані. Вони повинні забезпечити у вас дві основні компетенції. Це здатність використання ось цих інструментів імітаційного моделювання та, в принципі, обчислювання засобів для дослідження систем. В принципі, це все базується на методах моделювання систем, вміннях розробляти імітаційну модель системи, вирішувати прикладні задачі, тобто від якогось конкретного прикладу переходити до моделі, а далі до імітаційної моделі, обирати необхідний метод обробки та аналізу отриманих результатів, тобто розуміти, як саме ви можете аналізувати, дослідити отримані результати дослідження. Ну і друга компетенція – це здатність вирішувати певні якісь стандартні задачі професійній діяльності на основі розроблених моделей. Зокрема, в вашому навчанні імітаційне моделювання воно може застосовуватися у подальшій у вашому дипломному проєктуванні, оскільки, скоріш за все, при роботі над дипломом у майбутньому, тобто в наступному році, так, вам потрібно буде дослідити якусь систему або спроєктувати якусь систему. І, в принципі, якщо ви проєктуєте власну систему, вам потрібно в будь-якому випадку дослідити її, верифікувати її, перевірити її, чи вона відповідає вашим поставленим задачам. А все це, відповідно, виконується на основі моделювання, зокрема, імітаційне моделювання вам в цьому допоможе. Підсумуючи все вище зазначене, скажемо, що дана дисципліна, вона відноситься до циклу професійної підготовки, вона є нормативною освітньою складовою, тобто вона є обов'язковою.
І вона буде базуватися на дисциплінах, які ви вивчали раніше. Зокрема, це, зрозуміло, вища математика, теорія систем та системний аналіз, теорія ймовірності, математична статистика, оскільки ми будемо працювати з набором даних, після, які ми отримаємо після моделювання. Далі дискретна математика для дискретних систем і операційні системи та теорія алгоритмів. Тобто все те, що ви повинні були вивчати до цього на двох попередніх курсах. Ось така, в принципі, дисципліна. Ось такі основні моменти, які я хотіла сьогодні наголосити для того, щоб ви познайомилися з даною дисципліною. В принципі, в мене по загальній такій теоретичній частині на сьогодні все. Питання до мене. Будемо вважати, що все зрозуміло. Так, тепер дивіться, що стосується лабораторних робіт. Оскільки, в принципі, ми з вами працюємо, будемо працювати в MATLAB, тому я вам на цьому тижні даю запас часу до наступних наших заняттів для того, щоб ви собі змогли знайти, поставити і відповідно знати з MATLAB, з чим ви будете працювати. Так, тобто ми з вами на цьому тижні на практичних не зустрічаємось. Ви підготуєте собі, знайдете собі програмне забезпечення. Я знаю, в минулому році студенти знаходили MATLAB онлайн, працювали з ним. Я не знаю, в принципі, наскільки він там забезпечує ось ці всі необхідні функції, які ми будемо робити. Ну, в принципі, в минулому році студенти казали, що їм достатньо. Ви онлайн MATLAB не працювали? Чи, може, хтось працював? Я працював. Він безкоштовний, наскільки я знаю, і, в принципі, там немає терміну, типу, як то демо-версія, коли дають там на місяць лише коштувати. Її можна ж користуватись постійно. Ні, там якраз є обмеження на місяць кількості годин, але воно високе. Чи то 40, чи то 100 годин на місяць, то того буде достатньо точно. В принципі, ну, я ж ще раз... я ж кажу, я ж коли працювала в минулому році, то... В принципі, мені казали, що достатньо цього буде. В кого там виникають проблеми стосовно пам'яті і все інше. Так, в мене MATLAB, він, в принципі, 15-го року, так, я думаю, ви з ним цим знайомі. Нам потрібна буде бібліотека Simulink Library. Ось вона така, і тут основним принципом, з чим ми будемо працювати, зараз воно трошки його відкриє, трошки. Треба часу, так? Ну, якщо ви не працювали з Simulink, нам з вами потрібно будуть ось ці загальні ось ця загальна бібліотека, тобто загальні ось ці бібліотеки, які, в принципі, нам, ну, я ще додатково скину вам там інформацію безпосередньо по Simulink, просто щоб ви орієнтувалися, що вам на що потрібно звертати увагу, коли будете там завантажувати або знайомитися з Simulink. Так. Нам буде потрібна бібліотека, загальні бібліотеки, ну, в принципі, стандартні бібліотеки, ресурси, далі бібліотеки, яка допомагає нам виводити наші результати нашого моделювання, так, зокрема, дисплей і осцилограф. Так, і також для роботи з системами масового обслуговування нам потрібно буде, зараз я його знайду, бібліотека SimEvents. Тобто вона також безпосередньо будемо працювати над системами масового обслуговування разом з цими бібліотеками. Так, в принципі, ну, я думаю, що
коли ви там, в кого, можливо, MATLAB стоїть, то просто, ну, пограйтеся, подивіться, як з цим всім працювати. Тобто, зокрема, відкриваєте там нову модель для побудови, тут досить просто все виконується. Якщо там, наприклад, ми можемо брати якісь там, я не знаю, просто блоки, вони перетягуються, так, і, відповідно, там з ними їх можна налаштовувати через клікання двома. Ну, тобто, тут є з чим погратися. Я даю вам тиждень на те, щоб ви це все знайшли, це все для себе, в себе поставили або знайшли онлайн, де ви будете з цим працювати. І, відповідно, тиждень на те, щоб ви там погралися з цими блоками, так, з якимись там можливими елементами, в принципі, просто щоб ви розуміли, як з цим працювати. Працювати з Simulink-ом досить просто, в принципі, через контекстне меню, через клікання на будь-який блок. Два рази ви можете викликати меню будь-якого блока і, в принципі, подивіться, які тут можливі вам є, ну, які можливі варіанти роботи з кожним блоком є. Далі вже потім, коли у вас будуть безпосередньо встановлені програми, на наступному тижні ми з вами будемо вже безпосередньо знайомитися з складанням моделей, як з ними працювати, в залежності від того, яка буде задача перед вами стояти. Тому на цьому тижні, не хочу я зберігати, не потрібно зберігати. Так, в принципі, це що стосується практичних робіт. Питання. Зрозуміло, що я від вас хочу, щоб ви на наступний раз підготували на практичну, на лабораторні, точніше, на саме лабораторні. Ну, щоб ми мали встановлений MATLAB і мали поняття, що таке Simulink, я так розумію. Так, щоб ви просто познайомились. Оскільки ми з вами зустрічаємось кожного тижня, я думаю, ми з вами, це у нас достатньо для того, щоб часу для того, щоб ми з вами без всяких там авралів спокійно собі займалися, спокійно вивчали в такому спокійному темпі, якщо нам нічого не буде заважати. Так, в принципі, в мене на сьогодні все, що я хотіла з вами обговорити. Питання, які до мене будуть чи не будуть. Ви казали, що на цьому тижні практичного не буде заняття, так? Так, тобто я вас, ну а що, в принципі, ми з вами можемо виконувати? Нічого, зрозуміло, якщо... зрозуміло. Тобто ви вже будете орієнтуватися безпосередньо в MATLAB, в Simulink, і тоді ми вже з вами будемо працювати. Ну, тобто, щоб просто так не зустрічатись. Так, староста групи ІС-02 присутня? Чи хтось взагалі група ІС-02? Вона є? Тут присутня. Мені потрібна група є. Ви в курсі стосовно... групи в Телеграмі по дисципліні. Знаєте, маєте посилання? Все чудово, бо староста двох інших груп зі мною зв'язувалася, ваша не зв'язувалась. Тому ще раз. Так, воно. Єдине, що я попрошу, ІС-групу 01, в мене є список, списки ваших студентів мені, хто ще не надіслав. По першій групі в мене є списки, немає по третій і по другій. Тому або хто відповідальний, хто зам, хто староста, нагадайте, і я прошу мені скинути, щоб я розуміла, з ким ми будемо працювати. Так, начебто все. Питання до мене. А ви згадали за осцилограф у Simulink-у. Нам треба осцилограми читати чи як? Ну, якщо в нас буде система, ну, дивіться, в нас, в принципі,
Ну, якщо важко відповісти, то... Ні, не важко пояснити, я просто хочу зібратися з думкою. В нас, в принципі, будь-яка система, з якою ми будемо працювати, вона повинна починатися з генерації, з... ну, тут краще так показати. Тобто так, в нас в будь-якій системі будемо, буде ресурс, який буде генерувати якийсь сигнал, так? Ну, наприклад, сигнал або заявку, якщо ми говоримо про системи масового обслуговування, буде якийсь блок. Давайте візьмемо якийсь зовсім простий блок. Де воно тут? Звичайний, давайте візьмемо звичайну періодичну функцію, так? І оскільки ми цей сигнал будемо подавати на якийсь блок, який там ми будемо налаштовувати якось відповідно до необхідних нам моментів, так, вони сюди, ми допустимо на речі, не так. Відповідно, якщо ми в систему, складаємо систему, так, в нас є джерело нашого сигналу, є якийсь перетворювач цього сигналу або якийсь там об'єкт, який буде працювати з цим сигналом, ми повинні результати роботи цієї системи якось побачити. І для цього ми можемо використовувати осцилограф, який, в принципі, допомагає нам виводити значення наших систем. І коли ми там будемо проганяти якусь модуляцію, ми будемо отримувати результати наші у вигляді там якихось осцилограм. Так? Ну, тобто, по факту, це ми будемо мати результати роботи системи у вигляді певних графіків, які будуть залежати. Якщо ми говоримо про осцилограф, то вони будуть нам показувати роботу нашої системи в залежності від часу нашого моделювання. Тобто, залежність від часу. Якщо ми можемо, нам потрібно буде працювати системами масового обслуговування, коли ми працюємо там з, наприклад, з кількістю заявок, то ми можемо використовувати дисплеї, які будуть результати нашої роботи нашої системи представляти у вигляді числових значень. І ці числові значення ми будемо отримувати і там функцію. Набір цих числових значень ми будемо статистично обробляти і отримувати там якийсь результат. Тому, в принципі, осцилографа бояться не потрібно, оскільки, в принципі, вони просто осцилограф буде показувати залежність роботи вашої системи від часу моделювання, в залежності від того, який час моделювання ви задасте. В принципі, осцилограф в основному використовується при в теорії автоматичного керування, при складанні там систем автоматичного регулювання або систем автоматичного керування, там досить часто осцилограф використовується для того, щоб різні перехідні функції отримувати. В принципі, ми з вами частіше будемо працювати з дисплеєм і з набором статистичних параметрів системи, які потім будемо відповідно опрацьовувати для того, щоб отримати характеристики систем. Це якщо так коротко в загальному. Добре, дякую. Ще питання якісь будуть? Ну, безпосередньо почнемо працювати з моделями, і там вже зорієнтуєтесь, що саме, які результати по моделях. В результаті роботи систем, моделі вашої системи ви будете отримувати. Так, отже, підсумуємо. Матеріал по сьогоднішній лекції я скину в групу, щоб ми могли орієнтуватися по системі рейтингів і системі оцінювання. В принципі, як ми з вами працюємо, це все буде в Telegram закину вам. На наступний раз на практично ставити безпосередньо програму MATLAB,
або знаходити, де ви будете з нею працювати, і будемо вже знайомитися з Сімулінком ближче. І на наступний раз вже будемо з вами на лекційному занятті знайомитися з загальними поняттями моделювання. Можливо, якісь моменти вам будуть знайомі, тому нагадаємо їх. Ну і, в принципі, почнемо вже безпосередньо знайомитися з процесом моделювання і що потрібно зробити. Від вас я, відповідно, дві групи, що не надіслали мені списки, чекаю списки. Ну і, в принципі, думаю, будемо з вами працювати таким чином. Так, якщо питань у вас до мене немає, тоді на сьогодні будемо завершувати, так? В принципі, щоб перший тиждень вас сильно не навантажувати, так? Оскільки ми лише починаємо з вами навчання. І, в принципі, думаю, на сьогодні все. Дякуємо. Тоді дякуємо вам. Дякуємо. До побачення. До побачення.